23 грудня 1908 року була введена в експлуатацію перша черга Боржавської вузькоколійки. Передусім залізницю використовували для перевезення деревини у Закарпатську низовину для її подальшого транспортування та переробки. Головна гілка пролягала уздовж річки Боржава, що й дало назву дорозі. Люди, які могли скористатися послугами залізниці, були не бідні. Є архівні дані, фотографії, знімки 2014 року, де проїхатися залізницею, це було, я би сьогодні порівняв, як полетіти літаком. Тобто це було статусно, це було і, звичайно, дорого, але це було, скажімо так, статус залізниці мала досить високий, як і громадський транспорт, але статусний. Уявіть собі, що на Боржавській колійці в той час вже були вагони двох класів, перший і другий клас. Тепер вузькоколійка діюча. Жителі Виноградівщини, Єршавщини активно нею користуються, однак лише тричі на тиждень. І їздять тільки два вагони, а влітку – три. Тільки три вагони є у ходу. І це дуже велика проблема, тому що є можливість відремонтувати ще десь три. Так би було можливість здійснювати винні тури, які ми робили у 2013 році. Щодо самого святкування дня народження, то його відзначали в одному із закладів Виноградова, власником котрого є нащадок італійців, які прокладали Боржавську вузькоколійку. Мої предки, це мій дідик, я маю прадідик, вони приїхали з Італії, це вони будували вузькоколійки. Це три сім'ї були – Коміното, Меніси і Яноті. Усім, хто долучився до святкування дня народження Анці Кушницької, розповіли історію її створення та подальші перспективи. Присутні серед відвідувачів екскурсоводи зазначають, що Боржавська вузькоколійка має великий туристичний потенціал, головне його розвивати. Туристична атракція, яка цікавить, звичайно, і нас, екскурсоводів, і туристів надалі, тому що знаємо, що дуже добре такий проєкт працює, як карпатський трамвайчик у вигоді. І, звичайно, такого заходу альтернативою може стати і наша Боржавська вузькоколійка, яка, звичайно, є якраз саме на території Виноградівського і, зокрема, Єршавського районів. Денис добре зазначає, що великою популярністю серед туристів уже користується тур до винних підвалів у селі Шаланки, через яке проїздить Анця. Цього року це таким хітом стало для туристів з України. Це недільні тури, коли вони їдуть, наприклад, з станції Виноградів до станції Шаланки, де відвідують винний підвал у Ференца Раковці. Фактично це досить популярно стало для багатьох туристичних фірм. Сьогодні про Анцю Кушницьку в основному дбають закарпатці, яким не байдуже, що буде з єдиною діючою вузькоколійкою у краї. Громадське об'єднання «Боржавська ініціатива» влаштовує різноманітні туристичні, винні, гастрономічні тури, аби популяризувати цю безумовно цікаву атракцію і збереження унікального діючого транспортного засобу.